Лично для себе я хочу пройти, узнати. Для мене це важливо. Олена Башкатова – одна з тих, хто прийшла пройти швидкий тест на гепатит С. Його цього дня можна було зробити в центрі міста в умовах сучасної мобільної амбулаторії. Експрес-тестування роблять безкоштовно в рамках всеукраїнської інформаційно-просвітницької акції до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Окрім проходження тесту, полтавці мали змогу отримати кваліфіковану консультацію лікаря. Адже краще попередити захворювання або ж вчасно його виявити, зазначають організатори. В Україні близько 6% людей мають вірусний гепатит С. І 90% з них не знають про свій діагноз. Це дуже погана статистика, тому що лікування в нашій країні є. І його можна навіть безкоштовно отримати. Важливо вчасно продіагностуватися і зберегти своє життя. 10 хвилин вашого часу і вам повідомляють результати. Полтавка Олена Башкатова переконана, кожного року люди мають робити подібні тестування. Тим паче в умовах мобільної амбулаторії це дуже зручно. Для мене це взагалі, я просто маленький дитина, то я швидко пройшла, тому що в лікарні все одно то черги, то це. Тут намного проще. Зараз скільки болить, все, так що я думаю, що обов'язково треба. Кожен чоловік должен для себе це робити. Близько 100 полтавців скористались можливістю та пройшли швидке тестування. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».